Вітаю. Показую далі, як підсихають мікроводорості. Такий вигляд вони мають. Для 10-8 літрів це дуже крутий вихід біомаси сухої. Я бачу, що на неї реагують, починають реагувати якісь насікомі. Тому що з'явились, або вони були, ємкості, з'явились такі, якісь лі комарики, лі що, при підсиханні є, ну, якісь червячки білі. Скоріше за все, вони були в цьому рощі. Це не дивно, тому що воно стоїть під відкритим небом. І таке я вже спостерігав. Іноді буває. Кушають. Да, є такі. Можливо, видно такі білі. Це ще не багато. Я не думаю, що вони з'явились в процесі підсихання. Скоріше за все, вони тут і були. Я їх не бачив, тепер побачив. Ну, можливо, якби, якщо це були тут токсини, скоріше за все, їх би не було.